674 факти, що розслідуються, 84 підозрюваних, що могли завдати державі збитків на суму близько 600 мільйонів гривень. Це останні ключові показники НАБУ по всій Україні. Ось здобуток одеських антикорупціонерів з цього масиву – 35 проваджень, з яких 24 вже розглядаються у суді. Найбільша справа теруправління – сумнозвісна схема контрабанди за участі одіозного бізнесмена Вадима Альфєріна. Детективам пропонували рекордну суму хабаря. Після початку проведення досудового розслідування по цій кримінальній справі детективами було накладено арешт на 450 мільйонів гривень з метою майбутнього повернення цих коштів до держави. Це кошти певних підприємств, які були задіяні в цих корупційних схемах, певні представники великого бізнесу, крім того, безпосередньо з Одеського регіону, запропонували керівництво підрозділу, головного підрозділу детективів, неправомірну вигоду у розмірі 800 тисяч доларів США. Розслідування справи ще триває, незважаючи на дату початку – жовтень 2017 року. Постійним об'єктом уваги антикорупціонерів та СБУ є адміністрація морських портів України. Були проведені обшуки в державному підприємстві «Адміністрація морських портів України». Ми вже неодноразово доповідали про діяльність в цьому напрямку, в цьому сфері. Є не одне кримінальне провадження щодо державного підприємства «Адміністрація морських портів України» і корупційних схем, які там використовуються. Але ви бачите, що і в подальшому також є факти, які ще можна викривати і викривати. Цікава статистика звернень громадян. Їх за останні півріччя було 278. Найбільша кількість – 35% звернення, які не мають стосунку до НАБУ. Друге місце – 17% скарги на правоохоронців. Третє – 13% скарги на органи місцевого управління.